Із заявою про шахрайство до працівників Тернопільського районного управління поліції звернувся мешканець району. Він розповів, що його шукали та викрали мобільний. Зі слів потерпілого, на залізничному вокзалі він познайомився з чоловіком, вони разом випивали. Новий знайомий попросив мобільний, аби терміново зателефонувати і втік. Працівниками карного розшуку було встановлено дану особу. Ним виявився житель міста Тернополя, який раніше притягався до відповідальності за майновий злочин. Як з'ясувалося, того ж дня на території вокзалу він вчинив ще один злочин – викрав мобільний телефон у пасажира. Один із викрадених гаджетів злодій встиг продати, інший поліцейські вилучили. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Працівники поліції встановлюють причетність зловмисника до аналогічних злочинів. Слідство триває.